Понад 100 ПЛР-тестувань на добу. У Кривому Розі відкрили нову лабораторію для дослідження коронавірусу. Повністю автоматизовано та безпечно для працівників. Поки що на перевірку беруть зразки з інфекційних медзакладів. Та згодом обіцяють, здати аналіз можуть усі охочі. Раніше тести на ковід у Кривому Розі робили на базі 5-ї інфекційної лікарні та кількох приватних установ. Первичный биоматериал поступает сюда через передаточное окно, чтобы не было никакого контакта. После этого идет на комнату первичной обработки биоматериала. Мы запустили в работу нашу ПЦР-лабораторию для того, чтобы немножко улучшить ситуацию в городе, для того, чтобы более быстрее проводить лабораторные обследования, для того, чтобы быстрее выдавать результат на ковид.